Потрібна допомога 26-річному В'ячеславу Михнюку поставили діагноз цироз печінки з ускладненнями. Йому потрібна пересадка печінки, яку можна зробити лише за кордоном. Вартість 140 тисяч доларів. США таких коштів у родичі В'ячеслава немає, а лікарі оцінюють стан пацієнта як критичний. Син Славка звертається до всіх небайдужих із проханням врятувати його татка. Реквізити та телефон брата В'ячеслава ви зараз бачите на своїх екранах. Також за довідками можете звертатись до редакції 9 каналу.